и мы спасены, блядь. Но это надо часа три, чтобы оно растаяло. Колишній груз Геннадій Салабанов показує, як на своєму 8-му поверсі добуває холодну воду, відігріває труби феном. На дворі сильні холоди, а в підвалах та на горищі років зо 5 немає труб центрального опалення. Водоводи та каналізація промерзають наскрізь. Найгірша біда у тому ж 10-му будинку на кварталі Артема – електрика. Вода з даху та прогнилих комунікацій заливає щитки. Током навіть стіна б'ється. Без ось такого приладу навіть ліфт не викликаєш. Пользуємося ліфтом. И у нас тут перегорает постоянно большая нагрузка и перегорают контакты, которые идут на 3 квартиры. Вот мы купили с соседями такую штуку, обращали в ЖЭК. Значит, сначала дали, да, покупайте, придет поставить. Пришел электрик, сказал, так, это совсем другое, это определенная плата. Чтобы отключить здесь напряжение, нужно вызвать РС, отключить подстанцию, а потом уже можно тут заниматься. Вот. Мы это не делаем, конечно, и слесарь не делает. Что нам делать? Тут мы все купили, а нам не могут поставить. Сусідка Світлана Михальова розповідає, напруга в зіпсуваній мережі час від часу сягає 380 вольт. Через такі стрибки в жінки напередодні Нового року погоріла техніка. Ремонт комп'ютера, пральної машини та микрохвильової печі коштував понад 2 тисячі гривень. В понеділок обратилась в ЖЭК, в наш, который нас обслуживает. На что они мне ответили, что они ответственности за подъездную проводку не несут, что это электросети. И вообще у них в их услугах такого пункта нету. То есть они чисто убирают во дворе, и за это мы платим. Электросети тоже считают, что это не ихняя часть. Они считают, что они должны подавать только до подъезда. Люди звертаються з листами до ЖЕКу і виконкому і вже 2 місяці чекають результатів. У сусідньому будинку зворотна біда з електрикою. Тут напруга замала, тож обігрівачами та за допомогою газового котла не обігрієшся. Альтернативи немає. Від старої котельні на дворі залишились тільки будівля та труби. Все начиня ще влітку вивезли на металобрухт. 170 в сети, калориферы не тянут, постоянно все горит, нанимаем сами, переделываем себе провода и все остальное. В общем, все отлично. У житлово-експлуатаційній конторі ТОВ «Зеніт-Т», яка обслуговує будинки Півкраснодона та Молодогородійська, новий начальник прямо втікає від відповідальності і каже, колективних листів від краснодонців не отримував. Ну какой интервью, девушка, да выключите вы камеру, что вы делаете? Почему не будет интервью? Объясните, пожалуйста, почему? Вы не знакомы с этой проблемой? Да, я работаю здесь недавно, 2 месяц всего лишь. Пока осваиваюсь. Я хочу пригласить специалиста, который занимается этими вопросами. Выключите камеру. Ну, вы сейчас занимаетесь этим вопросом. Давай, выключите камеру. Енергетик з ЖЕКу телефоном доповів, що він працює лише за гроші та прокоментує ситуацію за гонорар. І проігнорував інформацію про те, що його підопічні вимагають додаткову плату від жителів будинків за виконання послуг електрика. Взяти під контроль проблему мешканців масиву Артема пообіцяли у міськраді. За словами заступника мера Сергія Ізмайлова, комунальні мережі не відповідають потребам міста, позбавленого центрального опалення. І був підписаний меморандум між Луганською областю, городом и министерством в 2010 году, ну, межличного коммунального хозяйства. Но дело в том, что как бы бюджет государственный на эти деньги, который должен был закрыть автономные котельные на бюджетных организациях и усиление газовых сетей, это как раз была ихняя часть. Деньги не были выделены. Не витримала й газова мережа Краснодону. З середини січня у палатах і кабінетах міської дитячої лікарні температура впала до 15 градусів. Власна котельня ледь рятує заклад від морозів. Тиск у газовій трубі впав удвічі від норми. Тобто, щоб було тепло в приміщенні, мінімум батарея має бути градусів 50. Відповідно, котел має нагрівати її 60 градусів, а він не нагріває. При тому, що на мощність на повну включен, він не нагріває. Чим більше давлення, тим краще він працює. Значить, визвали службу газу. Вызвали комиссию из исполкома, приехали, записали. Действительно, давление газа 0,9-0,8. Они... Через холоди у стаціонарі дозволили включати обігрівачі. З 22 малих пацієнтів тут цілодобово перебувають лише 9, решта навідуються вранці. Артем Суботін – найменший пацієнт. Півторамісячний малюк, 3 дні у стаціонарі із бронхітом. Мама Тетяна каже, до прохолодної атмосфери були готові. Ми в Луганську полежали в январі, ми свій обігріватель привозили в Луганську лікарню. Ми сюди вже зарані взяли з собою про запас.
Ситуацію із замерзаючою лікарнею вирішували 2 тижні. Врешті газовики обіцяли цього або наступного тижня переоснастити розподільчий пункт і збільшити тиск у мережі. По дитячій лікарні, я знаю, що сьогодні ведуться роботи в місті з газовою службою. Город веде роботу. Я думаю, це буде в ближайшее время, этот вопрос решен положительно. У нас в Краснодоні нет проблеми с отоплением бюджетных учреждений. Мы в своё время полностью перешли на автономное отопление. У нас сегодня все садики, все больницы, все школы имеют свои котельные. Тим часом енергетики надіслали до Краснодона листа із закликом зменшити споживання електроенергії, адже із настанням холодів місто спалює більше 40 мегаватт на добу, на третину більше за норму, а цього вже не витримують обласні електромережі. Катерина Харківська, Петро Ковальов, події.